акробатика, еквілібр, повітряна гімнастика, балансування на моноциклі і драбині – усі ці види циркового мистецтва успішно опановують вихованці зразкової циркової студії «Жанр». Декілька разів на тиждень вони тренуються у спортивній залі звичайнісінької загальноосвітньої школи номер 5 міста Бердичева. Іноді зі сльозами на очах від болі вивчають нові елементи та з посмішкою переможця, подолавши чергові труднощі, відшліфовують вже добре відтреновані трюки. Кожна дитина обирає собі саме той цирковий жанр, який найбільше подобається і вдається. Разнопрофільність нашої студії дозволяє нам охватити більш широкий спектр дітей, які вибирають собі жанр, то ли акробатику, то ли еквілібр. Еквілібр, каучук, ви бачите, дуже багато дітей гибких, талантливих і вже добре владіючих своїм тілом в віці 4-5 років. Студія «Жанр» є єдиною в Україні, де дітей з обмеженими можливостями реабілітують засобами циркового мистецтва. Такі спільні тренування здорових і дітей з особливими потребами допомагають школярам з певними вадами долати сором'язливість і комплекси, опановувати складні трюки, а відтак набувати впевненості у собі і своїх можливостях. Діагнози, звісно, дуже різні. Були, значить, сердечники, у нас дуже багато сердечників. То есть порог сердца, вот, ну потихонечку, вот, пролакс клапана, это я уже не считаю как что-то какое-то, это самое, потому что очень у многих детей есть такое отклонение, вот, непроизвольное выпадение суставов, есть такая тоже болезнь, еще, значит, ослабленный иммунитет у ребенка, то есть практически отсутствие иммунитета. Вот, вот такие вот детки у нас сегодня проходят фізичну реабілітацію совместно зі здоровими дітьми. Випускницею студії є Юлія Вавровська, дівчинка, яка народилася без кисті лівої руки. Проте це не стало на заваді її успіхів. Юлія швидко оволоділа мистецтвом їзди і балансування на цирковому моноциклі та впевнено виступала поряд зі здоровими дітьми на престижних циркових аренах, здобуваючи перемоги у конкурсах. Три роки тому Юлія Вавровська вступила до Луганського коледжу циркового мистецтва і нещодавно була на практиці у рідній студії «Жанр». Так само, як і Юлія Вавровська, обрали собі професію циркових артистів ще шестеро випускників студії. Нині вони навчаються у Київській муніципальній академії естрадно-циркового мистецтва імені Утюсова. Їх успіхами пишається засновник і керівник студії «Жанр» Петро Герасименко, який і сам є циркачем-професіоналом. Як повітряний гімнаст і еквілібрист на дроті, він свого часу виступав у циркових колективах України, Росії та Польщі. А нині підкорюють як вітчизняні, так і міжнародні циркові арени його сини-близнюки. Павло та Євген Герасименки є акробатами-ексцентриками на столі. З гастролями вони побували у Франції, Німеччині, Голландії, Норвегії, Швеції, Турції, Об'єднаних Арабських Еміратах і навіть таких екзотичних країнах, як Катар і Оман. Перебуваючи у рідному Бердичеві, брати Герасименки завжди охоче допомагають татові у студії, яку відвідує нині близько 60 дітей. Наймолодший вихованець Ніколь Дашкевич лише 2 роки і 9 місяців. Проте заняття дівчинка відвідує вже протягом року. Спочатку це були індивідуальні уроки, а згодом Ніколь долучилася до колективних тренувань.
Спочатку вагалася трішки, чи можна таку дитинку малесеньку віддавати в ранньому віці, чи ні. Але коли я зустрілася з Петром Миколаєвичем, я побачила, що цій людині можна довірити свою дитину, тому що він дійсно має індивідуальний підхід до кожної дитини. Трішки було тяжко, ми не послушні, тому що малесенькі були. Ну нічого, ми перебороли це все. Зараз ми робимо мостик, ще шпагат у нас не дуже виходить, на ручках стоїмо, а також стоєчку. Ну, потрішки ми вже починаємо і думаємо, вже нас доженемо, так, Ніколь? Будемо займатися? Так. Да. Тобі подобається, дочка? Подобаються тренування і двом дітям Наталії Якопчук. Мама Євгенії і Олександра зазначає, що заняття у студії сприяють загартуванню та гармонійному фізичному розвитку малюків. Спочатку я привела старшого сина, коли він пішов во другий клас, тому що з'явилися проблеми зі сколіозом. Зараз цих проблем їх просто не стало, тому що довге сидіння за партою – це була така проблема. Стали займатися і ортопеди сказали, що все добре. Наталія Якопчук намагається бути присутньою на тренуваннях, аби допомагати і своїм дітям, і їх ровесникам. Вона має певний практичний досвід такої діяльності, адже колись і сама відвідувала у Бердичеві подібну циркову студію. Попри те, що місто є лише районним центром, до 1884 року тут функціонував професійний цирк, а з 1979 року працювала сучасна школа циркового мистецтва під керівництвом Валентина Моцного. Помогаю с маленькими детками, помогаю им мостики растягивать, их помогаю, спинки им потянуть. Інша мама Наталія Щерба у дитинстві відвідувала не циркову студію, а танцювальний гурток та секцію з рукопашного бою. Проте своїх дітей вирішила долучити саме до циркового мистецтва, яке відкриває казковий світ, дарує заряд бадьорості, оптимізму і зміцнює здоров'я. Для начала было для общего развития, то есть чтобы дети развивались правильно, чтобы они занимались спортом, чем-то полезным, а не компьютерами, телевизорами, как сейчас многие детки занимаются. Наталія Щерба вже помітила поліпшення стану здоров'я у своїх дітей. Вот как мы начали заниматься, мы не болеем. Вот, у них даже видно по походке, что они занимаются. То есть видно, они уже идут уже более ровно, более стройно, стали более выносливыми. Навчитись управляти своїм тілом може кожна дитина. Проте найкраще це вдається тим, хто має і талант, і здатність багато працювати. Лише талант, помножений на працю – це формула успіху. Ми даем возможность самостоятельно развиваться ребенку, самостоятельно. То есть, если он ленивый, если он не хочет работать, ну что мы можем научить? Но заставлять мы не хотим и никогда этого не делали. У студії не проводять тести на профпридатність, адже головні риси циркового артиста – бажання і цілеспрямованість. Саме це дозволяє досягати результатів попри будь-які труднощі. Я вмію робити крокодильчики, стойкий коварок, стойку мостик, колесо на одну руку, жабку. Мостик делать. Кубок делать вперед. Головним досягненням жанрівців є створення циркового номера та виступи на великих аренах перед публікою. Кожен номер – процес дуже трудоємкий, длительний. Ми робимо пару трюків з дитином по мірі можливості його фізичного розвитку. Ми дивимося, що дитина созрів для створення циркового номера. І ми починаємо потихонечку підлискувати музику і під цю вже музику, під фонограму, робити тот чи інший, підбирати образ.
Має свій власний номер і Анастасія Шиманська. Коли 7 років тому вона прийшла до студії, ніхто й не очікував, що згодом дівчинці вдасться досягти приголомшливих результатів. Спочатку я дуже хвилювалася і все боялася. Мені було боляче розтягуватися, боялася найлегші трюки. Я навчилася фляки, стояти на руках, потім гарні вправи такі робити, на одній нозі стояти. Визнання в Україні та за її межами Анастасії Шиманській приніс номер «Ліана». З цим пластичним етюдом Настя навіть потрапила до фіналу 4-го сезону популярного телешоу «Україна має талант». На великих сценах я відчуваю, що мене виходить, і мені подобається, коли аплодують, коли мене виходить все. «Ліано» створено у жанрі еквілібр-каучук, який демонструє гнучкість м'язів і рухливість суглобів юної артистки. Здається, ніби кістки у тілі взагалі відсутні. Подих захоплює, коли спостерігаєш за неймовірними можливостями людського тіла. В этом ребенке соединено три жанра – эквилибр, каучук и прыжковая акробатика, что очень редко используется, точнее, тренера боятся детей, которые работают в жанре каучука, давать им прыжковую акробатику, потому что это связано со спиной, боятся, что нарушится позвоночник. Но вы прекрасно видите, что Анастасия, она просто не просто прыгает, она летает в воздухе, она парит в воздухе. Трюки, которые она делает на сегодняшний день, как у Фролова, член жюри «Украина моя талант», сказала, что не во всех цирках делают такие трюки мастера циркового искусства. Подобається дарувати циркове мистецтво глядачам і Богдану Нестеровському. Мені подобається займатися, показувати себе, виступати в різних городах. А Максим Анісімов мріє стати справжнім цирковим артистом. Вже 4 роки він займається у студії і за цей час не раз гастролював та брав участь у конкурсах. Мені подобається студія, тому що можна тут займатися, робити всякі трюки, вивчати їх. Можна робити рандат фляк, сальто, вчити нові трюки і можна їздити виступати.
За 9 років існування студії жанрівці стали володарями гран-прі та призових місць на багатьох престижних всеукраїнських і міжнародних конкурсах циркового мистецтва, таких як «Циркове майбутнє» у Луганську, «Вогні цирку» у Литві, «Понтійська арена» у Севастополі, «Цирк збирає друзів» у Швеції і не лише. Попереду у студійців нові плани та намір підкорити журі 6-го сезону телепроекту «Україна має талант». Хто вражатиме глядачів і вимогливих суддів – поки що секрет. І хоча не всі вихованці студії стануть професійними цирковими артистами, проте у серці кожного з них назавжди збережеться любов до цього загадкового і вічно молодого мистецтва.